На Дніпропетровщині продовжується реалізація програми підтримки навчальних закладів, ініційована народним депутатом України від партії регіонів Миколою Солошенком. В її рамках проходить підготовка шкіл до осінньо-зимового періоду, а також здійснюються капітальні ремонти дитячих садків. Хід робіт у навчальних закладах Новомосковського району Микола Солошенко перевірив особисто. Проблема нестачі місць у дитячому садку вже багато років непокоїла мешканців Черкаського. Групи були переповнені. Один з корпусів дошкільного закладу через непридатний стан довгий час стояв закритим. За допомогою батьки звернулися до свого депутата Миколи Солошенка. За його ініціативою у дитячому садку вже розпочався капітальний ремонт. У меня пятилетний ребенок, который не мог попасть в детский сад, потому что нет мест. Мы благодарны за то, что наконец-то вот Николай Павлович взялся за это дело и занимается реконструкцией детского сада, потому что 15 лет этим детским садом никто не занимался. У рамках програми підтримки навчальних закладів вирішується й питання з опалюванням старої будівлі Черкаської школи. Сьогодні завдяки Миколі Солошенку тут займаються заміною мереж у спортивній залі. Ми звернулися до Миколи Павловича Солошенка, і він без промідлення нам допоміг. Були закуплені батареї, встановлені. Ми дуже вдячні за допомогу, і це не одноразова допомога. Завжди, за чим би ми не зверталися до Миколи Павловича, ми знаходимо підтримку. У селі Керносівка дитячий садок «Сонечко» не працював більше 10 років, тому доводилося возити дітлахів у сусідні села. Нарешті дошкільний заклад відкриється. Народний обранець переконаний, умови для отримання освіти та виховання дітей у невеликих містах і селах Дніпропетровщини мають бути не гіршими, ніж в обласних центрах. Нам потрібно дійсно підіймати стандарт, щоб в таких от небольших населених пунктах, маленьких містах, должны школьные и дошкольные учебные заведения соответствовать вот нашим областным стандартам, европейским стандартам. Это то, над чем мы работаем, и я думаю, что мы на этот уровень поэтапно должны выходить. За сприяння депутата Солошенка покращила матеріально-технічну базу і Орлівщинська загальноосвітня школа. Тут встановили нові сучасні металопластикові двері. Надавати підтримку у вирішенні першочергових завдань у дошкільних і шкільних навчальних закладах регіону Микола Солошенко буде і надалі. Адже, як зазначає, відчути результати цієї програми має кожна сільська школа та дитячий садок. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.